Всім привіт! Ви на каналі Мажин Інтертехніка і з тобою Євген. Якщо ти власник ось такого трактора Зубр Т245 із трехточкою, тобі буде дуже важливо поглянути це відео. Я думаю, ти вже прочитав на назві, на прев'юшці, на цій картинці, що тут буде. Але хочу пояснити, що дуже багато людей в цьому році купили ось такий трактор. В нашому магазині є в наявності, по-моєму, 2400 доларів його ціна. Бо навіть трошки більше, вже не пам'ятаю. Отож, їх купило дуже багато людей, які не знають, як за ним доглядати. Вони думають, вони купили його собі в садок, сіли і їздять. Ні, це така штука, це конструктор, його потрібно постійно доглядати. Отож, передня балка. Що ми робимо з передньою балкою впродовж сезону? Ось є центральна втулка. Її ось тут збоку видно. І бачите, тут є та вотниця. Ось ця центральна втулка, її дуже важливо промащувати декілька разів у сезон. Бачите, є та водниця, берете шприц, набираєте туди солідолу, спеціальний шприц для цього, і промащуєте гарненько. Ну, тільки для цього тут треба виняти акумулятор. Далі, ось, також є, бачите, та водниця. Є шприци з такими конекторами, що надівається на та водницю. Є такі, що треба її викручувати і вкручувати всередину. По-різному. Вставляєте і качаєте до того моменту, доки десь з іншого боку, чи тут, чи знизу, чи з-під та водниці не полізе солідол, як ви бачите. Не жалійте. Також. Давайте покажу на іншій стороні. Є та водниця на самій ступиці. Де це вона? Не бачу. Ось бачите. Також, бачите, в солідолі. Її також потрібно дуже гарно промащувати декілька разів в сезон, тому що це маститься підшипник самої ступиці. А знаєте, підшипники зараз така річ не з дешевих. Бо якщо ви його не змастите, він висипеться у вас. Це як китайський мототрактор найнижчої якості. І, ну, самі розумієте, що з ним буде через деякий час. О, ви зрозуміли про підшипник, про те, що її треба примащувати з усіх сторін і солідол не жаліти. Декілька разів на сезон повторюю, це дуже важливо. Також, уже, якщо ми біля балки, ще один момент. Бачите, ось ці пильнички на втулках рульового, бачите, ось воно злазить. Бляха-муха. О, наділи. Вони, бачите, розсухаються, дуже швидко виходять з ладу. І тоді, перше, вони будуть під час роботи скрипіти, як на віженні, і буде забиватися туди пил, розшатуватись і виходити з ладу весь рульовий механізм. Не пожалійте цих 50 гривень, накупіть цих резинок на них і міняйте також декілька разів на сезон. Тоді ця техніка буде реально ходити. Бо, ще раз нагадую, вона потребує рук, або якщо за нею не доглядати, вона розвалиться у вас за один сезон. Дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення.